Арешт на кордоні. У Херсонському Каланчаку на межі з окупованим Кримом затримали колишнього депутата Севастопольської міськради. Йому інкримінують державну зраду. Володимир Галічий із родиною в'їхав на материк 5 вересня. Нині повертався з Черкащини, де гостював у родичів. Він один із тих, хто голосував за входження Севастополя та Криму до складу Росії. Затримували його прикордонна служба та прокуратура Автономної Республіки Крим, яка після анексії півострова переїхала до Києва. Він, будучи депутатом, прийняв участь і голосував за проведення референдуму незаконного на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, голосував за входження міста Севастополя як суб'єкта Російської Федерації до складу Російської Федерації. І потім, після цього всього, прийняв участь і продовжив свою діяльність у незаконно створеному органі законодавчому собранні міста Севастополя. Затятий прибічник анексії півострова в'їхав на материк з українським паспортом і так само мав намір повернутися назад. Затримали його дійсно під час виїзду із материкової України. В'їхав він дещо раніше на територію України, однак на момент його в'їзду до України відповідного доручення від правоохоронних органів ми не мали. Тому, відповідно, він був затриманий тоді, коли вже було відповідне доручення. Це не перший випадок затримання посадовців на кордоні з окупованим півостровом. У квітні за державну зраду затримали колишнього депутата Верховної Ради Криму Василя Ганиша. Той голосував за проведення сепаратистського референдуму про від'єднання Криму.